Музична подорож у часі від Рехтайма до Свінга. Гарячий свінг переплавляє весь життєвий негатив в чисту енергію. А майстерності могли б позаздрити королі джазу минулого століття. Я дуже благодарен за можливість послухати замечательних музикантів, які грають в стилі джаз 20-х, 30-х, 40-х годів. Этот стиль очень близок. Все наши друзья, мы просто в восторге. Поэтому спасибо. Опять начинается концерт, побегу, а то пропущу. Thank you.